Вітаємо наші розмовні студії. Вчора топ-новиною у Києві, ну і зрештою взагалі в інформаційному просторі, стало збиття безпілотника прямо над Києвом. Дуже багато відео зразу виклали люди в інтернет, оскільки вони це все знімали. І пізніше повітряні сили оперативно відреагували і пояснили, що це був український безпілотник «Байрактар», який, на жаль, втратив керування, таке інколи трапляється з машинами. І наші повітряні сили змушені були його збити задля безпеки, щоб він не полетів туди, куди він теоретично міг би залетіти, а це невідома точка. От цього почнемо розмову з нашим першим гостем Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, з нами в ефірі. Пане Юрію, вітаю. Так, вітаю, доброго ранку. Пане Юрію, від себе хочу просто подякувати за оперативну і дуже чітку реакцію і визнання того факту, що це був український безпілотник, не розводили ніяких конспірологічних теорій, і така швидка і чітка комунікація тільки підвищує рівень довіри до слів Збройних сил України. Тому просто моє вам журналістське, громадянське дякую за чіткість і оперативність інформування. І я хотів зразу поцікавитися, то це у зв'язку з цією нештатною ситуацію з цим «Байрактаром» була оголошена вчора повітряна тривога? Чи були якісь інші безпілотники? Бо київська влада повідомляла, що впали уламки в Солом'янському районі, а відео, яке ми бачили, воно так виглядає, що це десь над Майданом Незалежності його збили. Ну, зрозуміло, все дуже просто пояснюється. Тут дуже багато людей, які зараз можуть познімати. В небі воно здається зовсім все не так, як на землі. Тобто візуально здається, що начебто над твоїм будинком летить, так? А насправді воно за декілька, там, 5, може бути, більше кілометрів. І небо оманливо, так, дає собі уяву про повітряні цілі. Навіть збитий шахет. Здавалося, от він летить поруч, по ньому стріляють, а ніхто попасти не може. Це з перших днів так розуміння не було, наскільки це далеко чи близько. Тому візуальний, от, власне, такий є ефект. Тому і по шахедам треба працювати з відповідними поправками. Перед ним стріляти, якщо навіть це стрілецька зброя і так далі. Зараз бійці знають, вміють, як це робити і так далі. Так, це був безпілотник. На жаль, наш «Байрактар», пташку шкода, зрозуміло, що ми, зрештою, втрачали їх уже на фронті. Знаєте, робити, так би мовити, дуже з цього таку новину. Ну, трапляється, так, втратив керування, це техніка, ну то що зробиш? Ну, не пускати ж це все на самотьок. Потрібно було його, ну, просто знешкодити та й усе. Ну, і інших варіантів просто, мабуть, не залишалося. Зараз будуть розбиратися, чому так сталося, що стало причиною. Це то теж дуже важливо розібратися, тому що ми маємо на озброєння цілі такі. Ну, і, власне, ну, теж дуже велике, звичайно, було ажіотаж з приводу запитань, що саме, як саме, дуже багато іноземців, бо відео, воно робить свою справу, люди хочуть там розібратися, знати. Інколи, знаєте, коли ми, на жаль, втрачаємо літак і пілота, то в рази менше уваги до от такої от ситуації. Тобто це був єдиний безпілотник вчора в повітряному просторі Києва, і саме через нього була оголошена тривога. Тоді не було. Над одним районом впав, він летіль падає, так, то вона пролітає ще декілька, як мінімум, кілометрів, і падає. На щастя, не постраждали люди, ну, немає там таких наслідків, які могли б бути. Тому, власне, і була оголошена тривога, дійсно, тому що тут працює ППО. Навіть якщо вірити в успішну роботу нашої протиповітряної оборони, в тих ситуаціях, коли атакують шахедами, то все ж таки залишайтесь в укритті, бо все, що в небі, воно десь обов'язково впаде. Пане Юрію, стосовно шахедів, попередні дві ночі були інформації про те, що атакували. 3 травня – 26 шахедів, 4 травня – 24 шахеди. Цієї ночі яка ситуація? Знову була атака? Цієї ночі усього два вони були знищені на східному напрямку протиповітряної оборони. Так, ну, крім того, ворог ще, як завжди, там на Донецькому напрямку завдає ударів і зенітними ракетами, зокрема. От, власне, це той головний біль, який сьогодні є. Це керовані авіабомби, С-300. Ну, треба так боротися з цим явищем, робити протидію. Ну, а шахеди, бачите, ми вже так торкнулися безпілотників. Протож, шахеди збиваються, крилаті ракети збиваються, відсоток, ну, 70-80, як коли повезе, так, як то кажуть, тому що це дійсно, ну, не просто зробити, збити БПЛА. І здавалося б, він і не, ну, начебто і видно його, так і летить він повільно, ну, але це не проста ціль, і тому усі засоби, які ми сьогодні отримуємо, дообладнуємо вже існуючі засоби, особливо це стосується мобільних вогневих груп,
ну, так вони, це дообладнання, яке до них сьогодні йде, воно буде ще більше розвиватися. Сьогодні маємо і прожектори до них, і оптичні прилади, і лазерні пристрої, які допомагають більш ефективно знищувати безпілотники саме мобільним вогневим групам, для того, щоб, ну, власне, велике ППО тримати для більш потужних цілей. Про більш потужні цілі. Після вчорашньої атаки на столицю ви сказали, що є підозра, що була застосована балістична зброя, але для того, щоб чітко це підтвердити, потрібен якийсь час. Чи є вже якісь результати цього підтвердження? Була вчорашня ранкова атака на Київ з використанням балістики такою чи ні? Можете сказати? Імовірність і загроза була. Був мій літак МіГ-31 в повітрі, були наземні засоби. Імовірно, так, були в готовності, так, до того, щоб завдати ударів. Тим паче ми чули багато провокативних заяв з рашистської держави. Тому була загроза і не лише у Києві, але і в інших регіонах країни. Але, власне, якщо стосується саме Київської області, то не зафіксовано. Дякую дуже за коментарі і ще раз дякую за оперативність і відкритість, яку ви демонструєте, наскільки це можливо, в наш бойовий час. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на зв'язку.